нашому місті відбулися чемпіонати з міні-футболу. Про цю гру дивіться у сюжеті Оксани Караїм. У Бродах відбувся останній чемпіонат з міні-футболу Бродівського району. Учасники змагалися за кубок на двох стадіонах нашого міста. На стадіоні Підгородні участь брали команди «Енергія», «Бобри», «Глушин», «Микити», «Січ юнаки», «Суходоли-2» та «Іква». Лідерами стали команди «Глушин» та «Бобри». На стадіоні «Ювілейний» брали участь команди «Стир», «Спрінтер», «ГАІ Дідковецькі», «Бобри», «Голубиця» та «Суходоли-1». Чемпіонами останнього кубку Бродівського району з міні-футболу стала команда «Суходоли». Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».